Вигідна пенсія – це зовсім не привід жити лише дітьми, онуками та щодня шукати нові хвороби. Так вважає наш наступний герой. І від старості у прямому сенсі він відмахується руками та відбивається ногами. Це незворотна зйомка і аж ніяк не дивацтво чудернацького дідуся. Цей чоловік тренує координацію рухів для сноубордингу. А йому от-от 70. З Володимиром ми домовилися зустрітися в парку. Він мав лише одну умову, щоб поруч було тверде і рівне покриття. Ми знайшли бетонний оглядовий майданчик. Дело в тому, що зі дзвонка, але не об'ємно. Ось так критично Володимир оцінює поверхню, на якій зараз буде вибивати чечітку. У нього навіть музика з собою. Старенький перемотаний скотчем програвач та спеціальне взуття. Набойки металічні, професіональна обувь достатньо дорога. А як не професіонал, я любитель. Я і така все йде. Взуття не професійне, але кожний удар аж відскакує. Інженер-механік за освітою, кандидат технічних наук, він усе життя в ритмі серйозних справ. Від моториста на судні до фінансового аналітика. Можливо, через те на пенсії вирішив все кардинально змінити і пожити в ритмі танцю. Можливо, що ритм. Чітко все ритм. Пам-пам-пам-пам. От мене потягнуло в танці під пенсійним возрастом. Це десь було літ 11-12 назад. І ця потребність залишилась до сих пор. Згодом потреба у постійному русі не згасла, навпаки, зросла. Якось у парку Володимир побачив людей, що робили незнайомі на той момент вправи. Сьогодні ці на перший погляд дивні рухи китайської гімнастики ушу чоловік уже виконує сам. Поніже, поніже, всі йдуть низько, ніхто не встає. Таз під себе, поясниця скручується, взгляд прямо перед собою. Хаос китайської добре. Це значить, що учні виконують усе як слід. Дістати таку оцінку тренера непросто. Потрібно правильно дихати, тримати рівновагу, рухатися. І все це одночасно. Живая поясниця, живой человек. Если ты хочешь быть живым, если ты хочешь иметь долгожительство в своей основе, нужно просто двигаться. Поэтому ты можешь просто начинать движение. Это могут быть танцы, это могут быть любые игры, и это может быть ушу. Тут большинство набагато молодше, але це Володимира, здається, лише підбадьорює. Поглядел на барышню, которая тебе внучки годится, и уже становится чуть-чуть веселее. І з боку тренера літньому чоловікові жодних поблажок. Ось Володимир стає у спаринг із інструктором. Він шукає натхнення в кожному русі, хай щоб робив. Взимку сноубординг, влітку ушу. І, звісно, чечітка. Радіє, коли виходить. Коли не вдається, роби ще. А коли хтось каже «пізно, роки вже не ті», він лише усміхається. Каже, молодість, вона всередині. Може, саме через те, протягом дня, який ми провели в компанії Володимира Маркова, ми геть забули, що йому вже майже 70. Я не знаю, змогу ли сісти ноги в шпагат, а я змогу сісти шпагат. Ніже садитися не буду, тому що мені ще танцювати.